Мої вітання, це багаті та щасливі на Радіо НВ. Традиційно в цю пору ми говоримо про актуальні насущні теми, так би мовити. Сьогодні ми говоримо про інвестиційну привабливість України і те, що робить для цього держава, тобто державна політика в цій сфері, яка вона... Маленький спойлер, трохи неправильно, чи не трохи. Загалом про це сьогодні ми говоримо з конкретними прикладами і з тими, що нам в інформпросторі останнім часом ми чуємо, бачимо, читаємо. Сергій Фурса, інвестбанкір, заступник директора компанії Dragon Capital. Вітаю вас. І Наталія Чекаль, журналістка НВ. І я думаю, що ми поговоримо, зазвичай президент, наприклад, і депутати говорять про інвестиційних нянь, а ми поговоримо про інвестиційних мачух. Да, які насправді опікуються українським інвестиційним кліматом. От інвестиційний клімат в Україні, на жаль, він підпорядкований саме інвестиційним мачухам. Я раніше не чула такого терміну, до речі. А ми його зараз вигадали. Це неологізм, да? Да. Добре, патент. Так, тому, коли йдеться про інвестиційних мачух, мачуха, це, я так розумію, це та людина, яка недолюблює свою дитину. Ну, так, да, пам'ятаєте, як попелюшка працювала, коли хтось там на балу. Так само ставляться до українського бізнесу і українські мачухи. Так, тому перший приклад. Сінево, компанія зі шведським корінням, так, дочірня компанія шведської великої компанії. Що сталося? Ну, швидко сталося, насправді. Був штраф, і нібито вже нема. Ну, тому що пощастило, що Сінева велика і шведська компанія, і стався розголос. І ми просто можемо уявити, як багато компаній маленьких чи середніх, да, потрапляють під каток податковий без цього розголосу. Тому що от розголос до цього, пам'ятаєте, приходила до нової пошти кілька років тому. Ну, а пошта, велика компанія, всі знають, відбила атаку. Сінева так само, всі зараз останні два роки здають аналізи, всі знають, що в Сінева це можна зробити, там приємно, світло, прозоро, і тут бах, саме до цієї компанії приходять. Тому стається розголос, і податково відповзає. Але відповзає, з фрази вчора пан Гетьман це вийшов і сказав, все-все, штрафу вже немає, сталася дискомунікація. Ну, така дивна дискомунікація сталася, тому що, знаєте, це як податкова прийшла до Сінева, сказала, що ви маєте куди занести, Сінева не зрозуміла і сталася дискомунікація. Воно десь так виглядає. Єдине можливе розуміння цієї дискомунікації, цього терміну дискомунікація. Мені це видається певною мірою навіть якась некомпетентність, тому що коли ви йдете до компанії, яка з європейським корінням, яка там виходить на ринки, да, IPO, виходить же, ну, яка мама. Там має, та мама, має круту репутацію у світі, то подумали б, до кого йти, ні? А я думаю, що це зворотній процес, деградація, да? Коли ви багато років працюєте на державній службі, у вас відбувається так, що ви вже не розумієте, куди можна, куди не можна. Ну так, да, загалом це не виправдання, не можна йти ні до того, ні до того, да. Але просто, якби це справді була якась маленька компанія, про яку ніхто не знає, яка там ну, в якомусь населеному пункті маленькому, то... Насправді, напевно, їй би не так би легко вдалося відбитися. Так, да, і по великому рахунку, після того, що сталося, має бути звільнена вся вертикаль, яка відповідала за цей прихід. Для того, щоб інші розуміли, що приходити не можна. А коли ви просто відповзаєте і кажете, ні, дискомунікація сталася, да? І все, всі залишаються на своїх посадах. Вони розуміють, ну, не прокатило цього разу, да? Але наступного разу може прокатить. Да? Ніхто не покараний з податкової служби, серед тих людей, які, скоріш за все, ми можемо лише припускати, хотіли заробити на компанії, виставити такий рахунок шалений, щоб потім тобі там якусь частину повернули і всі жили, як зазвичай. Бо вони звикли, що дуже часто український бізнес іде на такі умови. А, до речі, мені не зрозумілі навіть причини. До чого докопалися? Що не так було? Ну, вони не при... Штраф 50% від річної виручки. Угу. Вони, в принципі, це навіть вони взяли фінансову звітність за останні 3 роки і сказали, що от те, що ви пишете як ваші доходи, це є ваш прибуток. Угу. Бо є доходи, потім йде собівартість, бла-бла-бла, і потім так. Прибуток, і з цього прибутку платяться податки. Угу. А вони сказали, ні, от що на горі, то не рахується. Да, ми не віримо, що у вас там є ці витрати. Ми їх відкидаємо, і відразу те, що ви заробляєте, майже все, є ваш прибуток. Тому платіть, будь ласка, податок от з цієї всієї суми.
Але ж там треба, напевно, розуміти форму, як це організовано, якщо це ТОВ, якщо це ФОП, якщо це там якась ще форма власності, бо там же ж різні податки від різного справді доходу. Ні, там нормальна доходу. Форма, там в тому-то справа, це міжнародна компанія, вона не організована мільйон ФОПами, да? Вона нормально організована, побудована як прозорий, чесний бізнес. І тому там звичайна звітність, яка звичайна корпоративна звітність, корпоративна статистика, корпоративна звітність. Ну, ми знаємо, що в нас податковий зараз тимчасовий виконувач, уже хто знає який по рахунку, і вони куруються, я так розумію, саме Данилом Гетьманцевим, який є профільним комітеті Верховної Ради податковому. Я дуже сумніваюся, що вони куруються саме Данилом Гетьманцевим. Так? Да. Чому? Мені видається, що в нашій країні зараз будь-яке курування йде з іншої будівлі, а не зі стін ну, парламенту. Може, Данило Гетьманцев як проміжний? Ну, проміжний, ну, знову ж таки, проміжний, ну, тоді, напевно, для нього трошки образливо буде, якщо ми назвемо його проміжним етапом. Та йому, в принципі, буде, мабуть, образливо те, що ми зараз кажемо. Але, однак, ну, що за політика податкова? Як це так? Ми помилились, це дискомунікація. І що? Ну, в тому та й справа. Тому ми кажемо про інвестиційних мачок, тому що Сінева ж велика компанія. І коли ми говоримо про те, чому не йдуть інвестиції, тому що вони не відчувають безпеки. І отут от що відбудеться цього разу? Сінева відбила цю атаку, а, наприклад, досі залишається тиск на той самий Криворіжсталь, де так само викачує там мільярдні якісь штрафи податкові. І всі ці ігри Лакшмімітали, Сінева, я не знаю, хто там у них власник, вони ж там у себе в Швеції, в Індії, в Британії спілкуються один з одним. І вони там за чашкою кави розповідають один одному, що відбувається. І от той власник Сіневи буде скрізь, як і Лакшмімітал, розповідати, що ні, не суйтеся в Україну, бо я туди сунувся, да, заплатив 4 мільярди доларів за Криворіжсталь, а зараз мені доводиться постійно літати і просити там владу, щоб вони не чіпали мою компанію, не надсилали до СБУ. Це ненормально. І це після такої розмови, якщо навіть у якогось там, якоїсь людини. От як я, наприклад, хочу інвестувати в Занзібар. Я нічого не знаю про Занзібар, але мені сказали, там є кльова ідея. Нічого не знаю про Занзібар. Я погуглив Занзібар, да, нічого не знайшов. Але я знаю, що в моєму місті є людина, яка давно інвестує в Занзібар. Що я зроблю? Да я туди поїду, я скажу, давай зустрінемось, давай я тобі пригощу обідом. Він каже, давай. І за обідом він мені буде розповідати, як йому інвестується в Занзібар. І от коли хтось в Швеції піде на зустріч з власником Сінева, він буде йому розповідати саме про це, да, про те, що йому болить. Да, він не буде розповідати про те, як чудово тут здаються аналізи, як українці, як дорого коштують ПЦР-тести в Україні і так далі. Да, що нема безкоштовних, наприклад. Да, і ці компанії дійсно чудово заробляють останні роки. Він буде розповідати про податкову, про те, що вони наїжджають ось так і, напевно, вимагають хабарі. Зараз ми робимо невеличку паузу і продовження згодом. Вітання, це Радіо НВ, багаті та щасливі. Ми сьогодні говоримо про інвестиційну привабливість і державну політику в цій галузі, що держава робить для того, аби її підвищувати. І ми поговорили в першій частині про Сінево і приклад такий антиприклад, як не треба робити. Наступний приклад, який ми зараз зачепимо, це вже українські реалії, коли днями Фонд держмайна схвалив об'єднання Турбоатома, Електроважмашу, це компанії, які займаються, ну, по суті, схожою діяльністю, так, виробництво турбінного обладнання для електростанцій. Але що тут такого? Чому ми цей приклад сьогодні розглядаємо? Так, зараз ми перший раз Сінева розповідаємо про великих інвесторів і мачух для великих інвесторів. А Турбоатом – це приклад, як інвестиційні мачухи прийшли до маленьких інвесторів, до тих, хто інвестує на українському фондовому ринку. В чому тут проблема? Турбоатом – це одна з компаній, яка з давних-давен акції якої торгуються на українській біржі, на ПФТС, на українській біржі. Тобто українські приватні маленькі інвестори торгують всіма акціями. Володіють, інвестують, спекулюють, байдуже. І вони, і це Турбоатом реально там одна з так званих голубих фішок українського фондового ринку. І держава спочатку приймає рішення об'єднати Турбоатом з іншою державною компанією для створення там інтеграції вертикальної. Ну, начебто нормальна ідея. Що думають власники Турбоатома? Добре, в мене є вартість акцій Турбоатома. Коли об'єднають, в мене буде менше, але великої компанії. Власне, я нічого не втрачу. Доля буде менша, вартість має залишитися те самою. І все було б нормально.
коли, до останнього моменту, коли вночі, знаєте, не приходячи до, під темряву, держава збільшує в 15 разів капітал тої другої державної компанії. Оцінку, власне. Ну, і тоді виходить не злиття, а просто тупо поглинання. А це законно збільшувати капітал? Ну, це законно теоретично, да? Але це точно не красиво. Ну, просто от перед злиттям держава приходить, є маленька, є дві великі компанії, і раптом одна стає дуже великою. Угу. І при злитті зрозуміло, що пропорційно вартість, там, доля майбутньої компанії стає набагато менше. А от ринкова вартість цієї електротяжмаші від збільшення в 15 разів її, типу, оцінки не змінилася. Ну, а значить, от, вартість, власне, акцій суттєво зменшилася. Тої людини, яка володіла акціями Турбоатома. І як результат, на виході людина, ой, і людина кинута. Реально, там, можна врахувати, в скільки разів гроші, які ти думав, у тебе є, бо ти володієш акціями якоїсь української компанії, в тебе знецінилися. Просто через рішення держави. Отак от, раз, в одну ніч. І там же є можливість виходу, наприклад, да, з цієї ситуації. Бо коли таке рішення приймається, дає можливість держава, ну, не тільки держава, взагалі є можливість продати свої акції. Сказати, ні-ні, я не погоджуюсь, я виходжу. Але ж продавати треба по якійсь ціні. І от там дуже кумедна ситуація. Бо перед цим зібранням, де ви приймаєте це рішення, держава сказала, треба оцінити вартість акції Турбоатома. І дала завдання, фонд держмайна там робить. Я наказую обрати незалежного оцінщика, який оцінить вартість акції в 1,9. 1,9 чого? Ну, 1,9 гривні. Ага. Тобто вона сказала, треба обрати оцінщика, і сказала ту ціну, в яку цей оцінщик має оцінити. Угу. Причому ця ціна, яку має оцінити, в 4 рази менше ринкової. Угу. Так, то коли держава це робить, вона, напевно, вважає, що переслідує хорошу мету, а насправді, чи як? Я думаю, що... Чи це усвідомлене шкідництво? Чи це не шкідництво взагалі? Я думаю, чому це робить держава. Тому що в Турбоатомі, от серед цих маленьких, є ще Константин Григорішин. Кого є там 10 чи 15%. І вони думають, о, треба з цим олігархом, він нам шкодить, треба з ним щось зробити. Розправитись. Розправитись, так. Да. Ну, деолігархізація. І це такий варіант деолігархізації по-українськи, коли мочить Григорішина, і нам нікому не подобається Григорішин, може так, може подобатись, може не подобатись. Але під роздачу потрапляють всі маленькі інвестори, які просто поряд з цим володіли акціями української компанії. І там держава, коли це ж приклад неправильної боротьби з олігархами, бо коли ти так борешся, страждають оці навколо. Ну, і це просто, я скинув ядерну бомбу, бо там терорист захопив якихось людей в певному будівлі, а я на все місто скину ядерну бомбу. Ось така історія з Турбоатомом сталася. І це ж не перший раз на українському фондовому ринку таке трапляється, це постійно трапляється. А потім ми виходимо і кажемо, хочемо розвивати український фондовий ринок. А як ти його будеш розвивати, коли тільки хтось повірив, там купив акції, бак приходить держава сама. До цього це робили там певні українські олігархи. Так розмивали, викупляли по неринковій вартості. Там є суди зараз з Ахметовим з цього приводу. Там багато компаній групи СКМ виводилися з ринку саме такими методами, коли вони викупали трошки по неринковій вартості. І це не дуже красиво, тому що для пана Ахметова це не гроші, да? А було кинуто дуже-дуже багато маленьких українців. Так от зараз так держава вчинила. І, напевно, хтось з державних чиновників пояснює це сам собі і президенту, що треба з Григорішиним щось розібратися, бо він нам буде шкодити в цій великій компанії, яку ми... Давайте от ми його так раз... Класна ідея. Збільшимо капітал, бах, все, нема Григорішина. Але разом з Григорішиним нема багато маленьких українських інвесторів і, можливо, іноземних. Я не знаю, чи лише... Вони ж давно не приходили на український ринок акцій, але хтось там з 2008 року залишився. Можливо, хтось з них зараз під роздачу також потрапив. Так, по суті, фактично Григоришина, що справді витіснили, він перестає бути, хто там, входити до статут, як це називається? Ну, його долю розмили, просто реально дуже сильно розмили. І просто людина бере і втрачає свою долю у бізнесу? Так, да, так. Да. Інвестиційна няня. Да, ну, і знову ж таки, це деолігархізація по-українськи. От така неправильна деолігархізація, да, тому що, ну, реально, ми,
ми зараз говоримо про те, що некрасиво поступили з маленькими інвесторами, бо всім шкода маленьких інвесторів, да, і всі розуміють, що це звичайні українці. Просто некрасиво відношення до Григорішина, без питань. Просто там мало кому шкода Григорішина. Але це вже окреме питання. Але так не роблять, да, так не роблять, коли говорять про інвестиційний клімат. І, власне, на українському ринку акцій зараз залишилося, ну, напевно, вже дві-три акції, які ще торгуються. І Турба там була там попередня одна з. До цього, знову ж таки, вся ця історія з Матросіччю. Да? Там вже також були акції, які торгувалися на фондовому ринку. І є багато-багато приватних інвесторів. А просто там хіба не така схема була подібна до капіталізації акцій, коли Богуслаєв збільшував? Це він робив там колись давно-давно. Просто... Угу. Останні там 10-15 років є акції, які торгуються, ніхто їх не чіпав. А потім, коли китайці купили долю Богуслаєва, СБУ, щоб це заблокувати, заморозили всі акції взагалі. І тобто, якщо у вас була акція Матросічі, а вони, до речі, були навіть, одна акція коштувала більше 2000 гривень. Тобто, іноді там деякі акції коштують копійки, так, а тут одна акція 2000 гривень. То у вас просто заморожено. Якщо у вас було там 10 акцій, це 20 тисяч гривень, а у вас це нуль. Да, і коли СБУ це розморозить, ви взагалі не знаєте. І ви сидите такий, упс. Ну там принаймні можна було пояснити супергеополітичною проблемою, яка трапилась. А тут з турбатами просто я так хочу. Да, я от хочу так зробити, я вас кину. Мусимо зараз іти знову на перерву, дочекайтесь продовження. Радіо НВ, ми повернулися, продовжуємо говорити про інвестиційну привабливість. Ось ми говорили про Турбоатом у попередній частині. Це приклад того, коли ображають інвестора, але дрібного чи малого інвестора. Є ще в нас приклади, коли те саме відбувається? Є, у нас багато прикладів, ми вже згадували Моторсіч і купу компанії Ріната Ахметова, де дуже багато приватних інвесторів постраждали і сказали, ніколи знов там не будемо дивитися в сторону України. І зараз, 23 грудня, знов ж таки, день, коли дуже непокоїться приватні інвестори, маленькі ці з фондового ринку, бо має статися засідання зборів акціонерного товариства «Укрнафта». А там, ми знаємо, готується щось, а що готується, ніхто не знає. І це, до речі, порушення закону, тому що от будь-який акціонер має право дізнатися повністю, що, про що будете голосувати, заздалегідь. А «Укрнафта» нічого не дає, не дає. Тобто, от 23-го, це коли в нас вже там, цього тижня, да? Всі б мали знати, за що там буде голосування, а ніхто не знає. І дуже сильно непокоїться приватні інвестори. Ну, по-перше, вони бояться, що їх можуть просто кинути. Чи залишити в компанії з Коломойським, да? чи Коломойський кине державу і залишить державу і маленьких інвесторів окремо. І непокоїть також мене дуже дата 23 грудня. Тому що от зазвичай в Україні чорні справи люблять робити на католицьке Різдво. Чому? Тому що Захід спить. Угу. І коли ти хочеш зробити якусь пакость, ти робиш це там 23-го, 24-го, 25-го, коли реакція вже неможлива, бо там всі на вечірках, бо всі вже гуляють, їм не до цієї України подивляться, та пішли ви, да, і все. Не до уже цього. Після свят. Да, після свят, да. І от те, що збори акціонерні призначені на «Укрнафті» 23-го, це викликає запитання, величезне запитання. І там, звісно, є питання величезної зради оцінки цього газу, тому що там вже питання розлучення Коломойського і держави. І, в принципі, це питання розлучення – це нормальне явище. Якщо держава каже, що нічого не може зробити з Коломойським. От зі всіма може, там Порошенко вже підозри виписують, там Медведчука ганяють, там санкції проти всіх вводять, навколо з Ахметом воюють, а з Коломойським нічого не можуть. Причому в державній компанії, де у держави більше 50%. Ну, якщо от держава визнає, що нічого не може зробити, то розлучення – це нормально. І там єдине спірне питання, яке виникає – це оцінка запасів. Не запасів газу, а то тих обсягів газу, які начебто держава винна «Укрнафті». Які колись купувались за копійки, а, да, зараз, а зараз вже на секундочку. А сьогодні ціна 1900, ну 2000 доларів. 2000. Це найбільша ціна в історії. І саме під день, найбільшою, причому найбільшою в 5 разів ціни в історії. Ну, тобто, ми колись купували, колись Тимошенко підписала контракт з Путіним і купувала там по 500. І це було дуже дорого для України, просто супер дорого. А зараз ціна 2000. Да, і в день, коли ціна 2000, ми чомусь намагаємося вирішити питання цього газу спірного з Коломойським. І це відбувається 23 грудня, перед Різдвом. І тому тут і українські платники податків мають непокоїтися. Ну і звичайно непокоїться ці маленькі приватні інвестори, бо в них є великий «Нафтогаз» акціонер, великий «Коломойський» акціонер і там купа маленьких українських інвесторів. Звісно, завжди можна сказати, самі винні, знали, куди йшли.
але так не роблять з інвестиційним кліматом. Да? Так скаже інвестиційна мачуха, да? Так ніколи не скаже інвестиційна няня. Сама винна, щоб туди полізла. Да? Так, я зараз плавно, чи може не плавно, підведу до нашої приватизації, яка, з якою в нас, ну, ніби дійсно пороблено, тому що приватизація, я зараз маю на увазі об'єднану гірничу збагачувальну компанію, вже скільки втретє провалений конкурс, і компанія втратила потенційних міжнародних інвесторів через відсутність гарантій, знову-таки, держави. Що це, чим цей приклад нам показовий? Ну, він знов показовий, що інвестиційний клімат в Україні дуже поганий, і, на жаль, нема якихось знати зусиль для того, щоб це зробити. Бо фонд держмайна, він провів тут наче добру роботу, наче є зацікавленість двох великих компаній. Ну, і фонд держмайна провів, і компанія-агент, яка допомагала тут приватизації саме цього об'єкта, начебто є кілька великих компаній, але ці компанії кажуть, дивіться, у вас там Фірташ хазяйнував дуже багато, і він досі щось там хоче. І от уявіть, ми зараз купимо, а він піде в якийсь районний суд якоїсь тому таракані і відсудить. Давайте ми зробимо так, що ви нам даєте певні гарантії, що якщо раптом він це зробить, то ви повертаєте нам гроші. Або ви обіцяєте, що він такого, ну от не зробить, так, от обіцяєте ви нам. Але і фонд держмайна попросив уряду, щоб уряд дав таку гарантію. А уряд відмовився давати. Ну, тут питання в тому, чи може уряд дати таку гарантію. Угу. Там, це так, чи може, чи не хоче. Да, чи може, чи не хоче. Тобто, хоче, не хоче, не знаю, а от навіть питання, чи може. Да, тут треба юристів питати, чи взагалі може він давати таку гарантію. Але уряд не дав. І уряд не проявив жодного там... Він не показав, що він зацікавлений, щоб це дати. Принаймні так. І тому конкурс відмінений, бо на нього прийшов би там Фірташ і ще якісь посіпаки Фірташа. І ми побачили повторення приватизації більшовика. Але знову таки, на прикладах і більшовика, велика приватизація, і цей ОГХК, і яка це, електрон, маш? Маленьке. А от про маленьке, до речі, зараз буде цікаво поговорити. Маленьке ж було продано, аля дуже дорого. Да. Але що там відбулося? Це ж дуже цікава річ, насправді. Конкурс там вже відмінений. Угу. Воно було продано дійсно дуже дорого, ми казали, дивіться, більшовик дешево, а це дуже дорого. Як так сталося? А там сталася така дуже цікава річ. Як працюють ці конкурси? Це ж маленька приватизація, і вона йде через Прозоро. Uh-huh. І там було кілька учасників, які торгувалися там за кожну копійку, мовно кажучи. Один дав 500, інший 505, інший 520. Так ось між першим і другим місцем різниця і була одна копійка. Ні, а далі відбулося цікаво. Хтось прийшов і сказав 900 відразу, після 500. Так. Навіщо він це робив? Тому що є певний хак системи Прозоро. Коли ось такі конкурси, приходить хтось четвертий, хак, каже, я називаю там ціну в 10 разів більшу. Всі кажуть, ні, я з тобою не буду змагатися. І конкурс на цьому завершається, ця людина начебто перемогла. І потім ця людина приходить к тому, хто зайняв друге місце, каже, дай мені там трошечки, і я відповзу. І все. І виграє той, хто зайняв друге місце. А чому з електро зараз цим маршем так не сталося? Тому що коли хтось дав 920, відразу його інший підпір на 910. І після конкурсу через 5 хвилин знявся. Uh-huh. Тому, як зазвичай, коли той перший відмовляється, він має просто, конкурс відбувається і виграє другий. І другий платить свою ціну і готовий компенсувати тому першому, хто перше місце зайняв, втрату його задатку, те, що він дає для участі в аукціону. Uh-huh. А коли вже другий відмовився, перший, якщо відмовиться, то він втрачає свій задаток, а конкурс не відбувся. Таким образом, от цього пірата покарали ті люди, які торгувалися там. Так, ми зараз мусимо перерватися, ми продовжимо обов'язково цю тему, тому що час вичерпався в цій частині, дочекайтесь. Ми в ефірі, це «Багаті та щасливі», це заключна частина нашої програми. Говорили ми в попередній частині про електронмаш, і це нібито мав би бути хороший приклад правильної приватизації, вдалої. Однак, що ми тут маємо в результаті? Чи це була тут змова, чи це було, чому конкурс не відбувся, що нам, який висновок? Це була антизмова, бо певні люди вміють хакати такі аукціони Прозоро і заробляти на цьому, а їх зараз покарали. От той, хто вирішив хакнути і заробити, хтось інший сказав, ах ти так, гад, да? То я тобі зараз зроблю біду.
І в результаті та людина, яка намагалася хакнути аукціон, вона втратила свій залог, який вона принесла, а конкурс не відбувся. Але тепер знову-таки для держави погано, тому що стартова ціна навпіл ділиться, щоб оголосити новий конкурс. Ну, знову ж таки, яка там стартова ціна була 66 при малій приватизації неважлива, бо там іде там конкуренція, да, вона витягне. Але просто вона має витягти до ринкової. От та от вартість, яка була, де вони торгувалися біля 500, це було десь близько ринкової ціни. А коли той прийшов на 900, це було вже спеціально не ринково, щоб ніхто там з ним не змагався. І от його просто покарали. Якісь хлопці, які там конкурували, вирішили, що ми не будемо платити йому, ми його просто тупо покараємо, щоб більше такого не робив. Я не знаю, хто цим займався, там дійсно ж перемогла рога і копита якісь, от хтось от так вирішив. Може, В статутному капіталі 100 гривень. Да, може не перший раз так хакали аукціон, да, щоб просто у когось, можливо, такий бізнес. Вони приходять так хакають, потім відкат беруть у того, хто зайняв друге місце, і всі розійшлися. Начебто просто заробили гроші. От його покарали, але через це ми з вами отримали велику проблему, бо не відбувся аукціон, і відбувся типу скандал. Да? Всі сказали, дивіться, як кльово продали, а потім побачили, що нічого не продали. Ну, умовно для мене, що об'єднує всі ці три випадки приватизації, приклади приватизації, що там, по-перше, не було міжнародного інвестора жодного, і там, по-друге, були суцільні скандали і невдачі. Так, да, так, да. Це правда. Чого очікувати тепер від ОГХК? Компанія, яка, по суті, є, ну, вона є важливою в Україні, до слова, вона 4% світового експорту сировини має титанової, тої, з якої роблять титан. Ну, тобто, я розумію, що зараз прозвучить думка, що треба позбавитись від всього, що неправильно лежить, або що там ще, на чому можна заробляти нечистим на руку людям. Однак, чого чекати від конкурсу на продаж цієї компанії? Ось він вже тричі зірвався. Ну, я думаю, чекати нового конкурсу. Ну, дійсно, ну, це ми будемо ходити по колу, тому що важко продати щось, якщо... уявіть, от під вашим містом стоять татаро-монголи, а ви намагаєтесь продати комусь свій будинок. Ну, ніхто не буде купляти, да? Бо зараз підуть татаро-монголи і спаляться нафіг. А може і не спалять. Але вони там стоять. Да? Ну, ми ж розуміємо, що Дмитро Фірташ, який найбільше в цьому зацікавлений, він не дасть життя нікому, поки не придбає його. Я ж правильно? Поки не буде політичної волі. Але зараз, на жаль, оскільки телеканали Фірташа показують те, що треба, то нема політичної волі боротися з Дмитро Фірташем. І ми бачимо зараз, насправді, от Фірташ заробляє шалені гроші. От ми згадували ті ціни на газ. Він же отримує газ не по ринкових цінах. Різниця не ринкових і ринкових зараз, ну, просто космічна. І його компанія, його облгази зараз можуть такі шалені гроші заробляти, що просто капець. Тому у Фірташа зараз все добре. І тому, поки нема політичної волі, щоб у Фірташа не було все добре за рахунок держави, то нехай у нього буде все добре за рахунок його власного розуму. Але зараз нема політичної волі, щоб у нього було не все добре за рахунок держави. То це буде ходити по колу. Бо продати Фірташу цей завод ніхто не наважиться, бо це шалена зрада. А інший ніхто не прийде, бо тут маячить Фірташ і всім каже ай-яй-яй. І знову ми будемо чути періодично розслідування наших журналістів, що відбувається десь перевалка із ОГХК до Кримського титанового заводу, оцього, як це, ільменіту, так? Як ну, називається звісно, будемо, ця речовина? Да, ми просто будемо це знати і нічого не можемо з цим зробити. Да, ну це, як знаєте, державні шахти зараз не виплачують зарплату шахтарям. І ви можете призначити будь-яку людину, там постійно міняються прізвища цих директорів державних шахт, ситуація не змінюється. Так, про приватизацію нашу, злощасно, вже нас залишається декілька хвилин до кінця ефіру. Про приватизацію ми говоримо ще і в контексті бюджету, тому що приватизація – це є одна зі статей, за якою бюджет ну ніколи не виконується. Ми постійно тут закладаємо 12 мільярдів, менше, плюс-мінус більше. В нас цьогорічний бюджет приватизація, то зрозуміло. Є ще якесь недовиконання? У нас є перевиконання доходів бюджетів, дуже хороше перевиконання, але ми не виконуємо план по запозиченням. А доходів, секундочку, це по чому? Це по всьому.
Це податки? Хтось це правильно податки. Переплатив? Всі переплатили, інфляція. Насправді, відповідь інфляція дуже оригінальна, але єдине правдива. Зростання економіки, інфляція – це все дає перевиконання податкових надходжень, митниця дає перевиконання надходжень, але ми не можемо запозичити стільки, скільки ми планували. Зараз взагалі закриті ринки для України зовнішні, тому що Путін, да, на внутрішньому ринку також багато не візьмеш, знову ж таки, тому що Путін. І ми бачимо, наприклад, такі речі, як ті саме оці тисячі вовіни, да? Те, що за вакцинацію банки ж платять за свій рахунок, і наступного року держава їм компенсує. Бо наступного року вже не буде проблем, бо бюджет почнеться з чистого листа. Потім у березні сядемо, переглянемо. Ні, ну у нас же як побудований бюджет? Що дефіцит, оце найбільший виплат, це в грудні. І в грудні з бюджетом все важко. І там потрібно зарізати всі виплати, тому що нема грошей. А в січні, в лютому, в березні там інша ситуація. Там надходжень більше, ніж видатків. І там можна виплатити те, що ти винен от за цей рік. Тому, власне, зараз банки самі платять вам, якщо ви пішли в кіно, і очікують від держави, що держава виплатить наступного року. Так, невиконання за запозиченнями. І ще в нас є така новина. Днями сказали, що Теплокомуненерго компенсують 27 мільярдів для того, щоб вони розрахувалися з тими вічними боргами перед Нафтогазом, а Нафтогаз, відповідно, ну, як сплатить податки з цих грошей, мабуть. Ну, мабуть. 27 мільярдів, ну, немало. Немало. Під кінець року. Ну, у нас же величезна проблема з газом зараз, тому що ціна 2000 ринкова, а... Це якось треба вирішувати, і нормального виходу тут немає. Але це знов-таки якесь просто перерозподілення, тому що гроші бюджетні, Нафтогазу і Нафтогаз знову бюджет. Ну, коли воно так по колу йде, то принаймні воно дозволяє закрити питання боргів і тож, знову ж таки, розпочати з чистого листа. Так, на цьому ми завершуємо нашу програму про бюджет наступного року. Вже в наступних наших програмах обіцяємо. Там ще буде, напевно, про що говорити. А зараз ми ставимо крапку в цьому ефірі. Вже за тиждень нова тема, нова аналітика. Дякуємо вам за увагу і на все добре. Підписуйся на канал Радіо НВ. От тут.